Всім привіт! З вами Станіслав, і це моделінг для початківців. В цьому відео я розкажу майже все або все, що вам потрібно знати про моделінг для того, щоб почати працювати в блендері вже сьогодні. І так, поїхали. Всі об'єкти в 3D просторі складаються з трьох речей. Це точки, які називаються vertices, це грані, які називаються edges, і це поверхні, які називаються faces. Ієрархія в них наступна. Для того, щоб бачити, що відбувається, перейдемо в Edit Mode. Будь ласка, звертайте увагу на те, що я натискаю в цьому правому нижньому куті. Ви можете бачити, які клавіші я натискаю. Переходимо в Edit Mode. В цьому режимі ми можемо взаємодіяти з геометрією будь-яких об'єктів. І ми можемо побачити, тут у нас є ці три Select мода. Ієрархія наступна. Перше, це у нас ідуть точки. Від точки до точки, якщо їх умовно поєднати, у нас формується edge, грань. Якщо у нас є декілька граней, то вони формують face. Тобто така у нас ієрархія в будові, в створенні будь-якого об'єкту. І взаємодіючи з точками, гранями або з фейсами, ми будемо взаємодіяти по-різному з об'єктом. Перемикатися між цими трьома режимами можна за допомогою клікання ось сюди, або натискання на клавіатурі 1, 2, 3. Тобто, бачите, 3 обирає фейси, 2 обирає ейджі, 1 обирає vertices. Почнемо з точок. Питання, як додати нову точку? Дуже легко. Для цього нам треба обрати грань, натиснути правою клавішою і натиснути Subdivide. Subdivide – це додавання геометрії до вже існуючої геометрії, тобто насичення її. Ми обрали Subdivide, і тепер у нас є точка. Чому отак дивно все розлітається, ви мене можете запитати? Ну, тому що в цьому об'єкті точки якби знаходяться в певних координатах, але вони не причеплені до інших точок. Щоб це пофіксити, ми обираємо все, натискаємо клавішу M і обираємо Merge by Distance. Натискаємо, як ви можете побачити знизу, у нас ремувнулось 98 точок, тобто вони зліпилися. І тепер, коли ми обираємо одну точку, вона вже взаємодіє з усіма іншими і гранями, і фейсами. Значить, як додавати точки, ми вміємо. Якщо ми хочемо додати не одну точку, а більше, ми натискаємо Subdivide. Тут з'являється діалогове віконце, де ми можемо обрати number of counts. Коротше, скільки нам всього потрібно, додаєте і воно з'являється. Тепер перейдемо до формування edge, тобто граній. Щоб нам створити на вже існуючій геометрії edge, нам потрібно обрати дві точки і натиснути клавішу F. Натискання клавіші F створює геометрію, створює лінію, створює edge по поверхні об'єкту. Тобто вона не в повітрі, вона не окремо, тому що можна створити edge, який буде окремий від геометрії. Наступне в ієрархії це face, тобто поверхня. Як створювати поверхні? Давайте видалимо поверхні, щоб їх створювати. Це все пов'язано, ви з практикою почнете розуміти, що відбувається, ви просто маєте почати щось робити. От у нас нема тут фейса, у нас дирка. Що нам робити? Нам треба перейти в H-Mode, обрати всі грані. Грані обираються або кліканням, якщо ви хочете мануально їх обрати, то затискаєте Shift, клікаєте на наступну.
клікаєте на наступну, клікаєте на наступну. Якщо ви хочете обрати все по периметру, то ви затискаєте Alt, Shift і клікаєте. Але воно може обрати не те, що ви хочете, в залежності від геометрії. Бачите, в даному випадку воно обрало оце знизу, а не тільки ось це тут. Ну, тут буває всяке. Зараз не в цьому суть. Ми обрали по периметру цю дирку і натискаємо клавішу F. Клавіша F створить тут геометрію на місці дирки. Добре, прекрасно. Тепер ми знаємо, що у нас є точки, у нас є грані, у нас є фейси, ми вміємо додавати точки, ми вміємо прибирати точки, і ми вміємо заповнювати дири новою геометрією. Це вже база, це вже фундамент. Наступне. Якщо ви дивились моє попереднє відео про налаштування інтерфейсу і що тут де знаходиться, то ви знаєте, що натискання на пробіл викликає тулбар. Про тулбар так само в відео про інтерфейс я розказую, але тут є основні функції. Це Move G, якщо ви бачите, зліва написано, що ми робимо, справа тут вказана клавіша на клавіатурі, яка за це відповідає. Вивчіть ці клавіші, натискайте їх руками, це буде зручно. Основні 4, що нам потрібно, це Move, Rotate, Scale і Transform. Тобто ми обираємо об'єкт, натискаємо G, ми його переміщуємо, натискаємо S, ми його зменшуємо, збільшуємо, натискаємо R, ми його ротейтимо, і це, в принципі, все, що потрібно весь час. Так само у нас є Gizmo, тобто ця от штучка, бачите, кружочок з різними осями. В залежності від режиму, в якому ми знаходимося, він буде змінюватись. І можете мануально отак от по певним осям переміщати об'єкти. Так. В общем, все зрозуміло. Все це те ж саме аплається, тобто на точки, на грані і edge. Так само вони переміщаються через G. Так само все скейлиться через S. Але є один певний нюанс. Наприклад, для прикладу візьмемо ось цей об'єкт і спробуємо його заскейлити. Як бачите, він поводить себе трошки дивно. Він кудись їде, він збільшується і їде в сторону. Чому це відбувається? У кожного об'єкту є його origin, тобто точка походження. В цьому об'єкті наш origin об'єкта знаходиться в геометричному центрі цього об'єкту, тобто всередині. І все, що ми будемо робити, всі масштабування, едітінги цього об'єкту будуть корелювати з цією точкою. В цьому ж об'єкті ви можете побачити, що його origin знаходиться не в центрі об'єкту, він знаходиться в центрі світу. Для того, щоб перенести origin об'єкта в його геометричний центр, потрібно натиснути правий клавіші на об'єкту і обрати Set Origin. Set Origin to Geometry. Все. Тепер центр об'єкту у нас знаходиться в центрі об'єкту, і всі масштабування і едітінг будуть коректними. Наступне, дуже-дуже важливо розуміти, що таке scale і на що він впливає. Давайте я вам зараз поясню на простому прикладі. Створимо два куба, здублюємо їх. Все, ми маємо два ідентичних куба і заходимо ось сюди. Дивимось вкладку Transform, дивимось на Scale і дивимось на Dimensions. Тобто Dimensions – це розміри нашого об'єкту. Ми можемо його ось тут масштабувати як завгодно. Можемо робити це так. Один куб ми помасштабуємо, а інший ми масштабувати не будемо. Як ми бачимо, змінились Dimensions і змінився Scale об'єкту. Тепер це не 1, 1, 1, як тут. Тепер це 1, 2, 0 з чимось. На що це впливає? Це впливає на всю геометрію вашого об'єкту, на всі модифаєри, які ви будете аплаїти до цього об'єкту, і на всі едітінги, які ви будете аплаїти на цей об'єкт. Наприклад,
Я хочу забевелить, скругліть грані ось цьому об'єкту. Я беру bevel, я просто тягну, тицяю і все, воно скруглілось. Все правильно, на кожній грані у нас розподіл однаковий. Але якщо я хочу зробити все те ж саме з цим об'єктом, то, як ви бачите, розподіл відбувається нерівномірно. Тобто ми не можемо скруглити грані цьому об'єкту, як би ми цього хотіли. Чому це відбувається? Це відбувається, тому що у нас нерівний dimension, ну і scale. Як це виправити? Формуєте дуже корисну звичку після всіх взаємодії з об'єктами, коли його ви помасштабували, поміняли, ви натискаєте Ctrl-A. Це команда Apply, і вам треба натиснути All Transforms. Тобто ви всі ваші масштабування зааплайли до цього об'єкту, і його scale став uniform, тобто він тепер знову 1,1. Після цього зазвичай зміщається origin об'єкта, ви натискаєте Set Origin to Geometry, і тепер наш об'єкт правильний. Коли ми додаємо до нього bevel, він працює так само, як і тут. Це дуже важливо, це працює на всі об'єкти, і ви маєте це засвоїти. Наступним кроком давайте пройдемось по інструментам, які є в едітінгі. Для цього обираємо об'єкт, переходимо в Edit Mode і дивимось, що тут у нас є. Значить, тут у нас є Add Cube. Тут можна обрати різну фігуру Add Con. Ну, це типу базові такі штуки. Можливо, ви будете цим користуватись. Можете набирати якось об'єкти такими кубами. Наступне це Extrude Region. Тобто видавіть щось. Ви можете просто, якщо ви потягнете так, то воно буде тягнутися так. Якщо ви потягнете за плюсик, воно потягнеться так. Тобто воно створює додаткову геометрію. Ви можете продовжувати це робити, тягати, додавати, і буде додаватись геометрія. Можете створювати таким чином свої об'єкти. Наступне це Inset Face. Тобто це ми робимо face, таку якби грані об'єкту додається всередині. У мене є ще на каналі окреме відео, як робити Round Inset. Це спеціальний аддон. Подивіться, будь ласка, це відео. Це вам теж може знадобитись. Bevel, який ми вже пройшли, його можна додавати до грані або до однієї грані. Тут у нас завжди кожного модифаєра або майже кожного є свій діалогове вікно, де ви можете міняти параметри в залежності від того, що вам потрібно. Наступне це Loop Cut. Тобто це додати розріз, воно нічого не розрізає, воно просто додає ейджі по периметру. Ви можете так само тицяти і обрати кількість катів. Якщо вам, наприклад, треба додати геометрію, десь накидати полігончиків там, де їх нема, то Loop Cut – це дуже корисний інструмент. Є Knife, де ви можете малювати отаким от чином лінії, по яким буде проходити геометрія. Раз. Ось воно є. Загалом це все, що стосується редагування стандартних примітивних об'єктів і взаємодії з ними. Це про створення геометрії. Окрема тема – це модифаєри, як вони впливають на такі базові об'єкти. Їх дуже багато, я думаю, що це має сенс робити окреме відео. Solidify, Subdivision Surface, це все впливає на геометрію, і це можна віднести до моделінга, а в частності до non-destructive моделінга. Але моє тверде переконання, що потрібно не так багато створювати об'єкти, як вміти взаємодіяти і редагувати вже створені об'єкти. Це залежить, звісно, від вашого творчого шляху, від вашої роботи. Можливо, ваша робота – це саме створювати об'єкти.
Але є ціла низка, я би так сказав, окрема група об'єктів, з якими немає сенсу взаємодіяти такими ж методами, які я описав трошки раніше. Це така от полігональна взаємодія. А саме це такі об'єкти, як природні об'єкти. Наприклад, земля, деревина, каміння. Нема жодного сенсу, наприклад, обирати отак полігони і тягнути їх, якщо ми хочемо змінити це каміння або його характер. Так, ми можемо його ось так помасштабувати, але тут ми переходимо до скалптінгу, тому що для усіх об'єктів такого плану актуальним є скалптінг. Як нам перейти в скалптінг? Для цього ми натискаємо Ctrl-Tab і переходимо в Sculpt Mode. Все, тепер ми можемо взаємодіяти з високополігональними об'єктами і міняти їх, як нам заманеться. Це дуже швидко, дуже зручно. Ви можете міняти характер об'єктів. Ми можемо зробити тут гори, ми можемо зробити тут цілу пустиню, якщо ми працюємо з тірейнами. Ми можемо це згладжувати. У мене є на каналі окреме відео про скалптінг, де я проходжусь по всім цим інструментам. Не буду тут про це розказувати, але для таких об'єктів, для цілої низки, значно легше і розумніше використовувати скалптінг, ніж стандартний моделінг. Також не до стільки базових, але доволі корисних речей я би відніс оцю панельку. Тут у нас є орієнтація і снепінг. Що це таке? Наприклад, у нас от є такий об'єкт, і у нього зараз стоїть режим Global Orientation. Тобто орієнтація, яка забінджена до всього світу нашої сцени. Якщо ми виберемо, наприклад, Local, то тут вона якби не змінилась, але якщо ми покрутимо цей об'єкт, то, як ви бачите, наш Orientation змінився. І якщо ми будемо пересувати тепер об'єкти, то він буде пересувати їх по осям, які детерміновані цим об'єктом, а не світом. І в певних випадках, якщо, наприклад, нам потрібно зробити от таку от низку об'єктів, які по якійсь лінії, то зручніше нам поставити Orientation Local. Ми в будь-яку мить можемо поміняти Global на Local, і наш об'єкт знову відповідно до орієнтації світової буде переміщуватися. Наступне це тут снепінг. Ми можемо його в будь-яку мить включити або вимкнути, і він буде до певної сітки, яку ми можемо налаштувати, він буде снепитись. Це корисно, якщо ми робимо якісь об'єкти, які мають бути по сітці. В принципі, все зрозуміло. Загалом, от така база, отакий от фундамент. Сподіваюсь, вам це було корисне. Відео для чайників. Це, мабуть, буде одне з перших таких відео серії для чайників. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Якщо буде багато лайків і багато коментарів, то я буду знімати наступні відео для чайників, для повних початківців, про текстури, про світло, про камеру, а потім і про рендер, і про всі інші круті штуки, які є в блендері. Тож, ставте лайк, подобайку, донатьте на збори. І до нових зустрічей в нових крутих відео.